Зараз, друзяки, привіт. Як кажуть, лежова тема. Не знаю, чому, бачите, от такий у мене перехідничок до телефону. Чути? Поставте плюсики, будь ласка, якщо чути. Єее, ура! Тоді я зроблю музику тихіше, вона може перебувати. Вибачте за технічні незручності, ось цей мікрофон підвів. Ну, як то кажуть, головне, що ми тепер на зв'язку. Привіт, друзі. Сьогодні, ще раз кажу, прийшов, значить, я з душу, зараз повний енергії, все торчить вліво-вправо, кому не подобається моя зачіска, будь ласка. Як кажуть в народі Астальвего іспанському, типу, йдіть далеко і поглибше. Ти хто? Якщо ти не знаєш, хто я, друже, ну краще не дивись мою трансляцію, бо ти травмуєш свою психіку просто. Не треба цього робити. Кажу, у мене 15 запитань для вас. Вибачте, що я не виходив в ефір, бо справді було дуже багато якихось таких моментів. Знаєте, кажуть, нема часу, це відмазка. Насправді, виділити час, точніше дати пріоритет на трансляцію, у мене не було, тому що вступило багато нових учасників в клуб, плюс багато учасників на одноразових програмах. Повірте, як би не було, ті люди, які працюють, які віддаються справі на всі 100, серце, вони не зрозуміють, що інколи часу бракує на те, щоб дати якусь, наприклад, ну, непріоритетну дію. Так? Для мене є трансляції непріоритетною дією, тому що напряму вони не несуть фінансового збагачення, так? Вони тільки працюють як в подальшому, коли люди їх бачать в Ютубі там, чи десь інше, так? Ось, відповідно, а сім'ю кормити потрібно. І виходить такий момент, що це не є зараз пріоритетним. Хоча я стараюсь максимально виділяти на це час. Сьогодні назбирав для вас 15 запитань. Я озвучував, хто я саме на початку цього відео, але, блін, в мене не було звуку. Капська справа. Скажу коротко. Я та людина, яка пройшла натуральну відрища фітнес-моделі, повний курс за 6 місяців, потім вирішив пройти перевірити себе в натурашку, набрати натуральну форму натуральними тренуваннями. Там у мене був дієтолог, там у мене свій тренер. Я дякую Богу за них, за тих чудових людей. Але все рівно це було дуже важко. І, в принципі, багато людей, які хочуть це повторити, вони зможуть спростити, вступивши в наш клуб, і додатково отримати відповідний такий супровід, знаєш, за руку проведуть. Оце круто, коли ти можеш людині допомогти пройти за руку. Хоча врахуйте, що в кожного різна генетика, в кожного різні моменти, і це все потрібно бачити. 15 запитань, на які сьогодні буду відповідати, попиваючи цей чай. Це горняточко подарили в церкві нам. Тут пише «Todo éxito inicia con una buena idea». Всі виходи знаходяться при одній хорошій ідеї. Іспанська. Не знаю, чи люблю я цю мову, чи ні, але вчу, і мені подобається. В принципі, раніше думав, що вони просто балакучі свині. Забираю свої слова назад, вони дуже культурні, виховані люди, і нам би ще повчитися в них. Рухаємось вперед. Перше запитання, перша відповідь. Привіт всім. Привіт, хто приходить, привіт, хто йде не завжди. Радий вас бачити. Так, перше запитання. Сьогодні буде 15. Я виписав самі важливі. Будь ласка, якщо ви пишете мені запитання, там, як схуднути, як набрати, ці запитання будуть враховувати з мінімум. Ну, тобто, ви розумієте, цінність запитань будується, от наскільки людина обширно віддала його, так? Я буду старатися відповідати максимально коротко. Привіт, чемпіони. Граю в футбол часто і ходжу в зал 6 місяців, результату 0. Допоможіть. Давайте так, розберемося з тою ситуацією, тому що будь-яка активність, яку ти впроваджуєш, друже, в своє життя, наприклад, футбол, так? Що це таке? А ти скажеш, ну це більш кардіонавантаження, ну це обман, тому що інколи в футболі треба так розігнати, що ти потім чуєш печіння в ногах, а печіння це що? Це лактатне виділення, це молочна кислота, яка працює при анаеробному навантаженні. Як то кажуть, ти будеш і гліменьким футболістом, якщо ти будеш так робити, і ну, форми в тебе як такої не буде, тому що ти не зможеш мати і прикольно. Та? Можливо, ноги в тебе скрипатуряться по генетиці, і будеш виглядати на ногах хоча б прикольно. Як результату нуль? Дивись, щоб був результат, ти маєш рахувати показники, тому що індивідуально зараз тобі сказати, що робити, як робити не можеш. Перше, ти маєш рахувати те, що ти маєш зайнятися чимось одним. Тому що, як то кажуть, поганому танцору, знаєш, що мішає, так? Цього не потрібно робити. Ти ходиш в зал, потім йдеш на тренування по футболу.
До мене звернувся нещодавно іспанець. Ми йшли, от з дружиною відпочивали в парку, значить, сидимо ми на лавочці, туди-сюди, гріє сонечко. Приходить наша подруга з церкви. Вона така: «О, привіт!» А вона йде своїм сином. І син каже: «Блін, я бачу твій інстаграм, я хочу мати такий прес, як в тебе». Я кажу: «Ну, дивись, розкажи мені трішки про себе, що ти робиш взагалі, як ти тренуєшся?» Я, каже, тренуюсь 2 роки, каже, я пресу ніяк не можу побачити. Я кажу: «Окей, супер. Які в тебе ще активності, як ти харчуєшся?» І як думаєте, що він відповідає? Він відповідає, що він ходить знову ж таки на футбол. Його організм отримує подвійний стрес. По-перше, футбол – це не кардіо. Забудьте, що це кардіо. Блін, викиньте це з голови. Це анаеробне навантаження, яке та піднімає інсулінову чутливість, але й також піднімає гормони, які супроводжують стрес. Це стресове тренування. Покажіть мені футболіста качка. Та Рональдо має гарну просушену форму. В принципі, він старається. Можливо, в нього вже і гормонно, як то кажуть, замісна терапія. Так? В принципі, я не дивився його сумку, нічого не бачив. Тобто, багато футболістів, вони не мають гарної форми. В більшості є ноги красиві, так, не поспорю. Так? Але щоб верх був красивий, відповідно, тіло твоє не може розрізатись наповну. Як людина, тим більше в футболі, буде професіоналом з великою масою? Ну, тобто, це дуже важко. Можливо, якісь одиниці з того і проскакували. Оприділи, що ти хочеш. Хочеш футбол, забий на бодібілдинг, на будування свого тіла. Хоча б на той час, поки ти тренуєшся, та? Але потім ти будеш перелаштовувати себе. Будеш ти в спортзал, і що буде там? Буде, знову ж таки, перелаштування, в футболі будеш на мінусі, а в спортзалі будеш прогресувати. Тому оприділись. Неоприділених людей, як то кажуть, дуже важко до чогось довести. Навіть тобі будь-який тренер скаже, так? Ось так. Моя точка зору, і вона, відповідно, суб'єктивна. Я поп'ю чайок з вашого дозволу. Хто ще думає на це запитання? За аудиторією, яка у нас присутня. Хоча вже вечір, субота, всі, напевно, бухають. Нема часу зайти на трансу. Кажуть, весело проводять час. Супер. Ну нічого, рухаємось вперед. Приємно, приємно. О, Меурі! Ола! Ола, кеталь! Que tu haces? Que hace Julia? Que hace tu Sabrina? Que vosotros hacéis? Mañana una hora menos, ¿sabes? Mañana podemos ir de iglesia. Ir a iglesia, perdón. Correctamente. Привет, привет, чемпионы. Ола! Ола, ола! Радий бачити. Ну, є люди, яких ти радий бачити. Ростик. От вона так завжди на мене говорить. Це наша подруга. Ти мені краще розкажи, як набрати масу. Дуже просто. Береш і набираєш масу. От тобі і відповідь. Бачиш плюс на вагах, значить набираєш. Жир? Не знаю. М'язи? Не знаю. Ти б написав масу. Маса – це відносне питання. Тобто... Ти можеш розжирніти навіть вже через тиждень. Закинься на вуглеводку, більше 5000 калорій їж, і будеш мати таке пузо здорове, де буде маса просто колосальна. Nosotros comiendo sopa. Вау! Que sopa vosotros comiendas? Сопа muy rica. Друзі кажуть, що їдять зубку. Sí, mañana cambia hora. О, sí, sí. І... Hora que hoy nosotros podemos ir de mañana 10. Дієс пара іглесія. Насотрес подемос ір. Так, друге запитання. Кажуть, що жирові клітини здуваються при схудненні, а потім назад все повертається. Правда? А що таке жирова клітина? Давайте візьмемо зараз конкретно. Що таке жирова клітина? Це адіпоцит. Це така оболонка твого організму. Їх називають по-різному. Енергетичні баки, так? Це ті баки, де акумулюється. Акумулюється твій жир, твоя майбутня енергія в формі тригліцеридів. Тобто вона вивільняється певним ключиком, певний ключик – це її гормони, і приєднюється певним ключиком – це її гормони. Таким анаболічним гормоном саме для клітин адіпоцитів є який гормон? Правильно, інсулін. Сьогодні я слухаю шоу одного
дієтолога, і він говорить такі чудові слова. Йому задає питання молодий хлопець, ну, молодий відносно, 22 роки, це вже так, скоро пенсія, жартую, молодий. 22 роки, він хоче набрати м'язову масу, тобто він хоче йти на набір, і, значить, задає питання доктору. Каже, доктор, я от такий класний, в мене тут все так класно, я ходжу в такий класний зал, в мене такий класний от тренажер, я хочу так класно набрати м'язову масу. Доктор йому каже, він задає питання, можу я їсти банан? От, доктор, скажіть мені, банан після тренування. Доктор йому каже, звісно, може їсти банан або може їсти творог. В принципі, дуже чітко все сказано, так? Просто багато людей, вони плутають набір м'язевої тканини і схуднення. Вони хочуть схуднути і набрати м'язи. Це просто, ну, дурість, як мінімум. Тому що твій організм або має анаболітичну функцію, тобто він тримає гомеостаз. Що це таке? Це баланс. Він тримається в балансі. А він може, якщо ти маєш дефіцит калорій, просушувати тебе. І максимально, що ти можеш зробити, це призупинити спалення твоїх м'язевих волокон, ну, точніше, м'язевих клітин, вони просто спустошуються, так? Тобто, очікувати, що ти будеш худнути і ще й при тому набирати м'язи, це треба бути або придурком, або мати шприц тестостерону, або там інших якихось стероїдних препаратів анаболічного складу. Тобто, про це потрібно забувати. І багато людей, коли ти йдеш в спортзал, я, наприклад, свідок постійно йду в спортзалу, і в людей звичка їсти банан. Дивишся, чувак, ну реально з ожирінням. Він бере і після цього, як потренувався, там, виклався на повну, він бере і їсть банан. Бо тренер чи доктор сказав. Тобто я розумію, що доктор дав правильну інформацію, тому що інсулін, який буде викладатися так, от на банан, ну, в принципі, банан я б не рекомендував, а творог реально класний. Тому що цей інсулін буде холостим. Інсуліновий індекс творога високий, а глікометичний індекс... Блін... Коротше, індекс глюкози маленький. І виходить так, що ти будеш мати гормон-транспортер. Інсулін – це один антикатаболік. Тобто катаболічного процесу не відбувається, ти не втрачаєш м'язові волокна, а навпаки, ти їх зберігаєш. Відповідно, друге, ти не втратиш жир, це вже йде набір, тобто ти будеш набирати. Але люди хочуть два, як то кажуть, знаєш, кінця тягнути. Тобто вони хочуть зразу худнути і зразу набирати. Ну, блін, них мало часу, їм треба до літа. Або там їм треба до весілля, як наш дієтолог каже. Чуєш, прийшов, каже, чувак, каже, мені треба до весілля. Каже, треба до весілля 20 кіло скинути. Я йому кажу, та давай попробуємо, каже. А коли весілля? Та через тиждень. Каже, ну дивись, можна придумати, дивись, давай зважимо твою одну ногу, потім тобі ампутуємо її. В принципі, двадцяха має піти. Ну, чувак каже, ні, я щось не хочу. Розумієш? Quantos corazones te envían? О, gracias, esto vosotros, dark, mucho corazones. От, і знаєш, в таких моментах, коли бачиш товстеньку людину, і вона для того, щоб антикатаболізуватися, антикатаболізація – це коли ти маєш от не катаболічний ефект, а анаболічний, коли ти ростеш. От, це не потрібно робити на твоєму схудненні. На твоєму схудненні ти маєш бути готовий, щоб ти пердідо, як кажуть іспанці, втратиш трішки м'язевих волокон. Так, ти втратиш кількість м'язевих волокон. І ти маєш просто зробити так, щоб їх було втрачено менше. Глюконеогенезом, можливо, це буде глюкозне завантаження за рахунок того глікогену, який зберігається в тебе в печінці. Може бути це за рахунок, знаєш чого? Може бути за рахунок глікогену з твоїх м'язів, тобто він потрапляє в кров і, відповідно, інсулін піднімається. Це теж можна зробити, але не треба піднімати інсулін при схудненні бананом. Ну, це трішки тупо. Дивись, на рахунок твого запитання, вибач, друже, що я відхилився, кажуть, що жирові клітки здуваються при схудненні, а потім наростають, все повертається. Одне важливе поняття. Но somos nosotros. Sí, sí, es vosotros. Yo sabo. Yo sé, yo sé. Значить так, жирові тканини – це такі баки, де зберігаються твої тригліцеридики, твої жири, твоя майбутня енергія, твій організм про те піклується, ти кажеш, блін, цей галімий жир. Якби не цей жир, на голові що коїться, натурашко вийшов з душу. Якщо комусь не подобається, ви знаєте, там кнопка «Завершити трансляцію» і все. Лосось їсти можна. Можна, тільки от якщо тобі вистачає грошей. Якщо вистачає грошей, приїжджай до мене, подружимось, може я буду з тобою його їсти за твій рахунок.
При тренуванні? Ні, на тренуванні краще нічого не їсти. Чувак, в тебе просто має бути пустий шлунок, і максимально, що ти можеш пити БЦА. Як і при схудненні, так і при наборі. При наборі ще можна пити протеїнчик, для того, щоб менш відчути анаболічні, точніше, катаболічні процеси в організмі. О, Злюка Бубер. Так, я Злюка Бубер. Блін, да, висихає воно так не дуже красиво. Ну нічого, привикаєте. Тому так, адіпоцити ваші, якщо вони у вас є, якщо ви вже раз ожиріли, якщо ти мав, друже, першу стадію ожиріння, якщо ти став жирним вже разок, все, пиши пропало. Ти потім можеш стати жирним отак, раз плюнути. Тому що в тебе вже є своєрідна пам'ять. В тебе вже є пам'ять, по якій ти будеш працювати. Тобто ти підеш, от зірвешся на 2 тижні, все. В тебе відновиться, ну там, скільки може відновитися, кілограм жиру приблизно. Це якраз буде твій мінус. Запитання номер 3. А коли худну, збільшую цибулю та капусту в раціон. Вони ж допомагають. Ну, друже, дивись, якщо ти збільшуєш капусту і цибулю в раціон, значить ти маєш знати, чому вони тобі мають допомагати. Як джерело клітковини, це дуже класно. Капуста взагалі, можна сказати, холостий продукт, вона заганяється в твій організм, потім потрішки звідти виходить. Жидкість з організму вивести. Вона, значить, потрішки виходить, і вона не дає майже ніякої калорійності. Там щось засвоюється в тостому кишечнику, але дуже мало. Тобто, ти маєш ситість, але вона вся холоста. В принципі, це можна використовувати. Але не забувай, що твоєму організму потрібні корисні елементи. Це повний склад амінокислот. Я говорю про повний склад. Це не бути веганом, та, і не параноїти. М'ясо, так, яйця, там, молочка можна вживати, якщо в тебе немає лактозної непереносимості. Запитання в студії. Як вивести лишню жидкість з організму? Якщо по жарту, то я можу сказати попити діуретики, але це смертельно, небезпечно. Як я похудити? Як похудити на 2 кілограми? Нормально, перестати їсти 2 дні, і ти схуднеш. Ні, це питання не сильно серйозне, вибач, Даніл. Даніл. Більш ефективніше. А навіщо ви водите воду? Що таке? Лімфатична система забруднена. Що трапилось? Як вода набралась? Вода просто так не зупиняється, значить багато солі їсте. Ну, як варіант. Можливо, у вас алергія на продукти, вона може заливати деколи водою. Ну, тобто, це, як ви виявили, що у вас вода взагалі присутня? Ну, тобто, це дуже педантична штука. Якщо ви бачите десь отьоки, так? Якщо вони не мають якогось такого яскравого кольору шкіра, тобто якщо вона там не посиніла, не почорніла, тобто це ще більш-менш адекватні. Але все рівно краще піти до лікаря і запитати, що там таке, лікарю, скажи мені, от в мене тут якийсь косяк, я не знаю, як це виправити. За 4 дні 2 кілограми скинути. Ну, не їж і скинеш. Не роби цього, що я тобі рекомендую, бо це не серйозне запитання, не серйозна відповідь. Я не можу дати тобі відповідь адекватно. Даніль Тимофєєв. Тому третє запитання. Коли худно збільшую цибулю та капусту, не роби дурниць, збільшуй собі, але давай повноцінно. Ненасичені жирні кислоти. Насичені жирні кислоти, бо якщо ти будеш худнути, в тебе будуть ліпідопротеїни низької щільності, високої щільності. Вони не будуть в такій активності, як були раніше. От, якраз зараз говорю. Тобто вони будуть спадати поступово, тому що ті, хто жирні, реально у них їх дуже багато. Наприклад, я зараз більш сухий, мені його треба багато їсти. Ось, відповідно, це тобі поможе зробити тест на холестерин. Дуже цінно мати запаси холестерину чоловікам, от задає питання Андрес, тому що? Тому що от на наборі ми дуже слідкуємо за холестерином учасників, бо це перший отак фундамент для тестостерону. Якщо ти знаєш, анаболічні процеси тестостерону, вони дають таку, знаєш, вони впитуються в клітини і дають початок синтезу білкових структур. Тобто ти починаєш ставати м'язево краще. Вони не починають ростити як інсулін там чи інші процеси, адіпоцити, жирові клітини, а саме м'язеві. Тому холестерин важливий, бо на його просто низьких рівнях багато наборів маси буде в холосту. Що потрібно робити при сушці? Спочатку зрозуміти, навіщо вам сушка. На сушці багато спортсменів, вони просто вмирають на сцені. Тобто, я вже мовчу про непідготовлених, особливо та бешена сушка, знаєш, зараз там всі тренди пішли, і смертності присутні. Ви просто будьте обачні, ну, трошки адекватно відноситесь. Сушка – це
По-перше, обезвоження організму. Дехто ще діуретиками заганяється, піднімає тиск, взагалі виводить, вбиває все, що можна тільки в організмі. Ну, це не неадекватно. Тому слово сушка і схуднення – це різні речі. Наприклад, в мене зараз сушка під контролем дієтолога і аналізів. Як ви це будете робити, це залежить від вас. Нас кожен учасник, з яким ми працюємо, максимально ми ще можемо дати це після того, як адаптовуємо гормони, його грелін і лептин. Це гормон ситості, лептин і гормон голоду, грелін. Тоді ми можемо дати 4 дні без вуглеводки, але максимальної великої кількості води. А ви зараз пишете про сушку, і я не знаю взагалі, хто ви і що у вас таке. Ну, тобто, як ви виглядаєте. Якщо у вас процент жиру, ви бачите, дівчина написала, та? 15 і нижче, вам треба подумати трішки, як би це відновити, цей жир. Чому? Бо ви, жінки, у вас є певні цикли, періоди. Ну, ви трішки по-іншому функціонуєте. Ви знаєте, про що я. Це не потрібно робити. Зіб'єте собі гормони, потім у вас не буде гормон циклу місячного продукувати, потім захочете, дай Бог, дітей, щоб все було добре, то вам треба якось це підтримувати. Для дівчат сушка – це не так вже й весело. Я спілкувався з багатьма учасниками, які виступали в бікіні. Хтось нирки собі опустив, хтось просто отримав, як це називається, зразу не згадаю, як це називається. Ні, неможливо накачати прес за 2 тижні. Неможливо, тому що він же у вас так присутній. Якби у вас не було пресу, ви б не могли ходити по вулиці. Скільки тобі літ? 27? 26? Блін, скільки мені років? От я сам не знаю, чекай. 26, походу, було. 26. Блін, оце чай заварився. Поки я з вами говорив. Ой. Так. Яка різниця між глікемічним індексом та інсуліновим? Запитання чудове, дуже часто на нього не відповідав. Давайте так, дивимось на реалії. Інсуліновий індекс, він в принципі також важливий, його більше враховують діабетики. Глікемічний індекс важливий теж для нас, але при певній обробці, що це таке? Це кількість глюкози, яка потрапить в кров при споживанні певного продукту з певної кількості. Наприклад, за основу взято 100 грам. Наприклад, фініки мають порядка 130, ну так рахують. Там. Якщо вони недосушені, вони мають 100, якщо вони сильно пересушені – 130. Тому оцей індекс, глікемічний індекс, він, на жаль, не має ніяких коректив. Він постійно коливається, тому що ти десь трішки подмухаєш на оцей фінік, та, і він вже втрачає свій, якби, оцей, десь не так позберігаєш 2-3 тижні, і він вже має більший глікемічний індекс. Тому найкраще дивитися, як інсулін виділяється. Оце саме інсуліновий індекс. Є продукти взагалі, наприклад, як яйця, на них там інсулін піднімається класно, а творог – це взагалі, уявляєш собі, творог, білковий продукт. Та, там є трішки лактози, але інсуліну виділяється, ну, десь на глюкозу, звісно, виділяється там 100-100, так, навіть запасом. Організм завжди виділяє запасом, тому після швидких вуглеводів переважно ти падаєш, ну, тобто, морально, тому відчуваєш, що ти хочеш їсти, просто от ти, ну, навіть не їсти, а жерти хочеш. Після того, як ти з'їв, наприклад, якийсь снікерс, через півгодини, якщо в тебе нормально функціонує підшлункове залоза, виділяє тобі інсулін, ти просто хочеш жерти. Ти не можеш себе стримати, ти хочеш, я хочу жерти. От, це говорить про те, що, значить, в тебе нормально функціонує інсулін, він виробляється з запасом, тобто він вже в тебе продукується в бета-клітинках. І саме сьогодні, якщо ти, наприклад, протестуєш, та з'їсиш там кусок снікерса цілий, і до того нічого не їсивши, ти береш і от аналізуєш, півгодини проходить, і має бути дикий голод. Ну, найкраще це мати глюкометр, поміряти глюкозу так. Ну, якби на картах Таро краще не аналізувати. Тому різниця в тому, що інсуліновий більш точний при певних обставинах. Дай Бог, щоб у нас, ну, ми не сильно цікавились тим індексом. Знаєш, кожна людина, от я собі, до речі, замовляю зараз апарат до п'ятниці, як то на AliExpress, п'ятниця якась там. Коротше, не знаю, що це за п'ятниця, він коштує порядка 55 євро. Замовляю собі цей апарат, який буде міряти глюкозу, холестерин і ще якусь штуку. Я так і не в'їхав, що саме, тобто, ну, напевно, це важливо. От, є спеціальний такий пристрій, є такий укол-голочка, укол-ручка,
і ти вимірюєш собі глюкозу, вимірюєш, ну, тобто глюкометр, і вимірюєш холестерин. Хто міряв холестерин, ви знаєте, цей аналіз не з дешевих. Ну, в принципі, та як для кого там, якщо мене дивиться якийсь мільйонер, він скаже, чувак, не сміши мої Версачі. От. А так він справді не дешевий. Тому, в принципі, зараз от, я знайшов там прикольну штуку за 38 євро. Тобто 12 євро економії. Я вже давно думав собі це замовити, от і замовив. Протестую, скажу, кого буде цікавити, подивитись собі, може вам буде це цінно. Бо зараз це так само, як, знаєте, коли з нас... Та на що тобі той тискомір вдома, та? Ну, тепер щось він кожного лежить. Так само зараз, я думаю, заполонить світ глюкометр і тому подібні штуки. Коли приймати БЦА, є оправдання? Коли приймати БЦА? Не зовсім розумію запитання. Переписую чітко, як мені задають. БЦАшка, що це таке? Що це таке БЦАшечка, там? Я поп'ю з вашого дозволу. Що таке БЦА? БЦАшечка в нас це три амінокислоти. Ліцин, валін, ізоліцин. Вони необхідні для синтезу білка. Тобто їх люблять бодібілдери, їх люблять фітнес-моделі, та всі комунелінні люблять, всі, хто качається, ходять в зал. В першу чергу вони собі прописують БЦА. В принципі, вони є оправдані. Тому що це перші анаболічні якби, амінокислоти, які приносять нам ефект в синтезу білка. Тобто антикатаболічний ефект, знову ж таки. Да? От, на них, до речі, теж піднімається інсулін, вони мають високий інсуліновий індекс. Просто в той момент є дуже мало глюкози, і інсулін працює трішки по іншій схемі. Тому для набору маси БЦА я вважаю досить таки класним. А от для схуднення, щоб БЦА, що яйця з'їсти, ну, значення великого немає. Запитання номер 6. Інші худнуть на стресі, а я товстію. Чому так? Знаєш, є люди різні. Одного стрес, та, от він там приходить, у нього там виступ, зустріч з президентом там, Дональдом Трампом. У нього там зустріч, він сидить, хвилюється, в нього ну, просто от нічого не може з'їсти. Та горло якось заштопорило, і він навіть би щось хотів з'їсти. Розумієш? Він хоче от щось з'їсти, та? Але не може. Тобто це називається гормони. Гормони керують його організмом. І виходить так, що є люди, які навпаки в період стресу, вони їм принесеш на стіло такий торт, що зверху поставиш там хліба, кусок такого, та там поставиш, ну якісь речі несумісні, то тобі все повністю злопає, навіть не буде помітно. І потім скаже, блін, а як там, значить, пройшла зустріч нормально? Він каже, ну, та ти ж з'їв тільки що калорій 2000. Та я навіть не замітив мені тих 2000 калорій, в мене був стрес, я от виступив, як скажи мені. І ті люди реально жирніють, тобто залежно, як ти гормонально будеш себе почувати. В когось активовується той самий гормон голоду, грелін. Та, ти ходиш такий, блін, я би зараз то з'їв, там ти снікер з'їв, знаєш, кажуть, снікер активовує мозкову активність. Через півгодини, як ти з'їв снікерс, ти вже потім просто тупиш 5 разів. Та спочатку ти маєш якусь таку от іскру, в тебе є глюкоза, але потім інсулін провалює це, розумієш? Ой, точніше, інсулін провалює глюкозу і що далі? В тебе немає енергії, ти потім сидиш на екзамені як олень. Відповідь на вопрос, ти сам набілся ілі спортіп помог? Валера, не понял вопрос. Ось так. На стресі можна як худнути, так поправляти. Залежно, як ваші гормони реагують в стресі. Якщо у вас, наприклад, виділяються гормони такі, як, от, наприклад, давайте візьмемо так, стрес. Що таке стрес? Виділяється, значить, кортизол, виділяється частково адреналін. Норадреналін – це, в принципі, дуже в високому стресі треба постійно бути. Кортизол посилюється, якщо стрес довготривалий. Відповідно, кортизол що? Він все руйнує, він зробить тобі купу глюкози. Тому подивись після стресу. От дуже класний аналіз можна провести. Після серйозного стресу певних осіб, якщо ти візьмеш 5 людей, різних там, вони кажуть, от я там поправляюсь, коли стресую, інші кажуть, я не поправляюсь. Ти візьмеш потім не глюкозу, поміряєш після стресу, і в кожного буде вона різна. Тому що в кожного по-різному включається саме гормон кортизол. Валера, дивись, качався я повністю під наглядом дієтолога і тренера. Перший раз це був від Рещади фітнес-моделі. В мене було використання спортпіту.
Що саме я використовував? Це протеїн сироватка простий. Друге, це було БЦАшка, і потім я включив креатин, коли вже було дуже мало сили на сушці. Ну, тобто, це так, чисто технічно мені порекомендував дієтолог це зробити. Цього разу період на турашку, коли я пішов на набір м'язевих тканин, ну, при наборі 95 кілограм, максимальний пік був, і просушився до 84. Тобто, до того проценту жиру повернувся, якому я був. Тобто, набрав приблизно 4 кілограми виключно на продуктах. Навіть не 4 брешу, 3. 3300. І зараз я хочу ще просушитись, я думаю, спалю ще декілька сотень грам м'язевих тканин, тому що мене ще не сильно влаштовує під низом пупка, та там залишок жиру такий. Ну, я був посухіший трішки. Так, я думаю, що до 82 дойду, то буде чисто 3 кілограми набраної м'язової маси, чисто по натурашку. Ось, але потім буду виходити з харчування. Ось так. Чому чоловіків? Ростислав, каву з маслом можна? А на що? Ну, от на що пити каву з маслом? Ну, не бачу змісту. Старайтеся взагалі. Мені вчора учасник новий прийшов до нас в клуб і задає питання. А я можу пити каву? Я кажу, можна. Тільки не заміняйте її як воду. Ну, тобто, потім було запитання від нього, дай згадаю. А чай? О, чай можна? Я кажу, можна. Тільки прийміть до уваги те, що вам можна випити, наприклад, або 5 горняток кави, або 5 горняток чаю. Тобто того або того. Або комбінуйте собі в день. Він каже, нічого собі, я думав, це буде заборонено. Ну, в принципі, по його реакції. Насправді, яка фішка? Каву, чай ти можеш пити. Та вони розганяють, вони піднімають на вечір, ну, хіба дурний буде пити, та або там якісь обставини. А от зраночку випити собі, розігнати трішки, підняти тиск, нічого страшного, нормально. Ще класніше перед якоюсь активністю, щоб просто так серце не ганяти. От. І виходить такий момент, що ми з ним спілкуємось і кажу йому, але якщо ви туди положите навіть одну ложку цукру, ви не можете пити жодної кави і жодного чаю. І він зрозумів, що краще я вип'ю собі каву та чай, бо я їх люблю і буду звикати їх пити без цукру. А чому цукор не використовуєте? Ну, ми про цукор багато говорили вже з вами. Я думаю, що не варто продовжувати. Я їм цукор в читміл, та я їм солодке. Я не ЗОЖ-блогер, не називаю себе ніколи так, бо я їм всякі от такі феки-беки з різних країн. З Бразилії, з Венесуели, з Америки, з Англії. Тобто я зі всіх куточків світу їм всяку беку, яку вони попридумали. Ну, вона дуже смачно виглядає, вона дуже апетитна, класна. І назвати себе тим, хто не їсть солодкого, ні. Я не можу так себе назвати. Але назву тою людиною, яка їсть солодке, в певний проміжок часу. Тобто я витримую певний проміжок. Особливо сушка, 2 місяці у мене була взагалі повністю без солодкого. А потім вже я собі переходив на додатково якісь читміли. От. Скільки разів в день можна пити каву? Мені скільки можна, я не знаю. Вам скільки можна, я не знаю. Лікар вам того не скаже. Тобто ви можете дивитись по собі. Якщо ваша робота сидяча, активності жодної немає, ви просто п'єте каву, проколочуєте серце, ну, нема змісту пити більше 3 горнят. Якщо ви десь ходите по вулиці, так, розігрітись, випити кавусю, ну для мене кава, я можливо кавоман якийсь, можливо залежний, не знаю. У мене буває по 6 горняток, але виключно заварна. Розчинну пити, ти ніколи не знаєш, що туди підмішали. Я був шокований брендом Мілка, Нестле для мене тепер це бренд лайновий повністю. Там купа всього, от, всього, що ти хочеш. Першим планом пише цукор, розумієш? Ти коли береш шоколадку, так? І ти дивишся, значить, його, що його виготовили. Ти бачиш перший, значить, пункт інгредієнтів, це самий основний пункт. І що там пише? Цукор. Блін, якого фіга цукор, я беру шоколадку. Я беру не дешеву, Мілку. Ну, євро 10, так? Середня шоколадка тут так коштує в Іспанії. Якого мені ти даєш тільки цукру? Ну, вони, походу, вважають нас лохами. І то такими серйозними. За тиском слідкуйте. От, Вадим. Вадим – це учасник клубу, про якого ми щойно говорили.
Просто йому не можна буде пити каву з цукром. Він прийняв рішення пити без. Виправте мене, Вадим, якщо був неправий. Ми завжди з Василем скептично відносимось до людей, які говорять, я трішки. От ти говориш конкретно, або п'єте, або ні, так? І люди є, от вони випрошують, вони хочуть трішки цукру. А я не можу їм заборонити, Василь не може їм заборонити. Ніхто не може заборонити пити каву. Там з цукром. Ну але ти маєш мати голову на плечах і розуміти, якщо ти хочеш досягти певних результатів, кава з цукром буде проти тебе працювати. Ти будеш носити з собою, як то кажуть, кнопку «Repeat», так? Ти вже якби пройшов певний шлях, ти нажав кнопку «Repeat», все повернулось трішки назад. Тобто ти не цінуєш свою працю. А чого ти хочеш? Краще вже протриматись, викластись і не зрізати кути. Деякі люди хочуть зрізати кут, а потім, кажуть, потім якось буде. Краще вже, якщо ти робиш, зроби якісно. Вадим дуже чітко задає питання. Мені дуже подобаються люди, от багато учасників клубу натуральної трансформації тіл нашого, клубу сексуальних тіл, вони задають чіткі запитання. Тобто вони прийшли, вони оплатили, вони отримують послуги, вони розуміють, чому ми так сильно цікавимося з ними, так? Вони розуміють, що потрібно запитувати деякі моменти, так? Наприклад, Андрій, учасник клубу. Ростик, я можу їсти сушені яблука, так? Кажу, зараз я переговорю з дієтологом. Дієтолог каже, ніякому разі. А що, як би відрізняються сушені яблука від простих яблук? Як? Ти скажеш, блін, та ніяк вроді, ні? Просте яблуко. Більше клітковини. Менше концентрації фруктози. І поживні мінеральні речовини. Тобто, велике яблуко, якщо ти будеш його їсти, воно буде ціннішим набагато більше. І ми сказали, тобто, не можна, не жаль, вибач. Він каже, та я якось взагалі не переймаюсь, мені просто було дуже цікаво, бо я можу собі сухим закинутися, якось простіше виходить. На просте сухе піднімається більше інсуліну, тобто інсулінова, саме інсуліновий індекс більший. Can you drink Red Bull while you drink? Ладно. Чувак, походу, туди зайшов. Так. Восьме. Оце запитання вчора прийшло. Я трішки з нього посміявся, насправді, але давайте відповім. Чому в чоловіків класно видно прес, а у жінок ні? Давайте так, що таке чоловік, що таке жінка? Жирова складова чоловіка і жінки, вона суттєво відрізняється. Наприклад, просушений гарний чоловік, коли він виглядає? Правильно, 10% приблизно. Все залежить від генетики. Ти скажеш, блін, чувак, я знаю чуваків, які 15 там гарно сушено виглядають. Його Бог надарив такою генетикою. Супер. В середньому це 10-11%, коли людина бачить прес. Саме чоловік. Для чоловіків це є безпечний рівень жиру. Ну, в принципі, це трішки неадекватний. От, наприклад, мій відсоток жиру зараз неадекватний. Я, в принципі, слідкую за холестерином. Деколи його в мене дуже мало. Деколи забагато. Тобто, це така, знаєш, гра з вогнем. Але, якщо ти маєш приблизно 11% жиру, ти бачиш чітко свій прес. З якого боку ти б не подивився? Ну, типу, 10-11. Жінки, щоб було видно прес, потрібен приблизно такий самий процент жиру. Але, нормально закладено природою для жінки скільки? Як ти думаєш? 21. Мінімум. Ну, тобто, 21 для того, щоб в них був менструальний цикл, там, можливість завагітніти в подальшому і тому подібні штуки. Тобто, щоб дівчина в нормі, маючи 21, спустилась до 10, а норма чоловіка, наприклад, там 14, так, 15, чи 15 це вже там до ожиріння йде, 14-13, то чоловіку достатньо спуститись на 2% жиру, на 2, ну на 3. А жінці доведеться спускатися на скільки? На 10. Це небезпечно для неї. Тому ви бачите прикольний прес жінок, які або на гормонах, або вони себе просушують. Тільки ви підійдіть до тих жінок і спитайтеся, як в тебе з менструальним циклом? Якщо ти хочеш мати якісь в подальшому стосунки з такою жінкою, ти запитаєш, ну, тобто, ти, можливо, хочеш мати від неї дітей, там, чи тому подібні штуки.
Ти спочатку запитай, як в неї з тим періодом, тому що коли в неї видно прес, не завжди, але в більшості випадків гормони сильно змінюються. Дуже сильно. Тому що жир, який в неї присутній, він не просто з бухти-барахти підвищений. Так придумав Бог, так воно є. І грати проти цього, багато смертностей бікіністок, багато смертностей бодібілдерів, особливо на сушці. Це небезпечно. Будьте обачні. Коротше, так, прес можна побачити в жінки. Просто чи є зміст? Ну, навіщо це робити? Якщо ви любите грати з вогнем, будь ласка. Дев'яте запитання. Маю завищений інсулін. Лікарі рекомендують дієту. Чи варто? На завищеному інсуліні, давай так подумаємо. Є така штука в нашому організмі, яка виділяє певну кількість інсуліну на певний проміжок часу. Тобто, називається біологічний годинник. Якщо ми там звикаємо, наприклад, до того, що у нас кожного ранку, божого ранку, є щось солодке. Тобто ми закидаємося цукерками, печенюшками. Відповідно, наша підшлункова залоза працює по біологічному годиннику. Тобто виділяє нам інсулін. І нічого дивного, якщо ти потім, проживши так хоча б 2 місяці, так, кожного дня зранку солодке, пройдеш здати аналізи на інсулін, і ти бачиш, він, блін, в тебе завищений, хоча глюкоза низька. Чого? Чого так? Це дуже просто. Це от, знаєш, собачку Павлову, яку тестували там, коли нажимали кнопочку, і вона така пускала слюнку, так, тому що її кожного разу раніше при цьому кормили. Тобто в нашому організмі теж закладений такий біологічний годинник, тому будь з тим обачний, будь ласка. Будь обачний. Піди до лікаря з інсуліном підвищеним, будь ласка. Піди до лікаря і знай, чому він тебе підвищений. Тому що так по приколу, знаєш, він не підвищується. Не підкажете базові вправи на прес? Базове право на прес, я виписав це запитання, але хочу його розкритикувати трішки, так? По-перше, прес в тебе вже присутній. Не починайте качати прес нормально, з ексцентричною фазою, з об'ємною, там, статодинамічною, якщо ви маєте жир. Ну, тобто, це трішки безглуздо, тому що, по-перше, щоб прокачати прес, ти повинен якось дивитися, як він прокачується. Учасники клубу сексуальної трансформації, тобто це учасники клубу сексуальних тіл, вибачаюся, вони отримують прокачку пресу пізніше. Коли вони отримують прокачку пресу? Тоді, коли організм до цього буде готовий, вони будуть готові. Тому що ковбасити прес – це, по-перше, дуже підняття тиску високе. Можливо, ти колись валив прес, і в тебе аж в голову віддавало, та? Тому що ти постійно переливаєш, тобто це трішки збивається. А статично прокачати прес, наприклад, на турніку, ну, ти того не зможеш зробити, тому що це потрібно включити екстрентику хоча б або статодинаміку. Не потрібно качати прес, якщо у тебе відсоток жиру в чоловіків поза 15, жінок там поза 23. Скільки варто їсти цукру в день? Глупа прізвище. Як це буде по-польськи? Та, я знаю, що в мене вона глупа. Що я зроблю? Якщо не подобається, виходь. Не дивись, якщо ти прийшов дивитися на саме шевелюрку. Скільки варто їсти цукру в день? Немає такого. Ну, тобто, норми є, так, загальної організації здорової охорони. Салімся. Приховати, сховати. Чувак щось пише багато лишнього. Давай так, є норми. Є норми 40-50 грам. Ти скажеш, блін, та я можу собі 40-50 грам там і в каву дати, я можу туди дати, туди дати. Чувак, якщо ти себе загнав, якщо в тебе вже є такий нормальний пузирь, так, на животі, тобі потрібно зрозуміти, що бавитись зараз з інсуліном
А саме, кожного разу давати цукор нема змісту. Цукор в будь-якому продукті присутній. Який би ти продукт собі не купив, там присутній цей цукор. Тому заганяти себе нема змісту. Тобто, старайся максимально його зменшити, бо це вже офіційно потрішки признається наркотиком, хоча деяким компаніям це не вигідно. А яким компаніям? Та тим, що нам пихають пальоний цукорський шоколад, та й Nestle, і тому подібні сракомотики. Тобто їм вигідно нам пихнути. Подивися аналізи навіть на українському ринку, от з тим дужкою, так? Нам пробують затиснути продукт, який, да, дешевий. Та люди будуть купувати його, тому що в нас немає грошей так багато, так? Країна не збагатша. Але можна замінити цей продукт. Та білкові продукти дорожчі, ніж вуглеводи. Але потрібно зрозуміти, що є моменти, коли організм може не витримати. Коли його постійно кормити цим лайном. Особливо ці цукри, глютамат натрію – це взагалі офіційний наркотик. Чіпси Прінглс. Купив чіпси Прінглс, дивлюсь, блін, глютамат натрію. До сраки той глютамат натрію, розумієш? Мене Прінглс, ну, завжди як авторитетна компанія, ну, я не міг подумати, що це от Прінглс будуть випускати таке лайно з наркотиком. Але їм це вигідно, тому що це бізнес. І їм все рівно, хто ми, як ми дихаємо і що ми робимо. Їм буде просто по кошельку видно, та, наскільки ми їх любимо. Але хто буде читати назаді і дивитися цей глютамат натрію, так? Хто? Це наркотик харчовий, коли ти його їш, ти хочеш ще, і вони розуміють, блін, ми ж не такі тупі, ми зробимо так, щоб кешу більше було. І на тобі, на мені, на таких наївних, на людях, які просто йдуть, дивляться, о, Прінглс, хороша компанія, наживається, а що ти отримаєш? Чи користь? Під сумнів. А скільки плін, я ще не знаю. Світ зараз так думає, та? Скільки я ще не знаю, скільки знає наш дієтолог, коли з ним спілкуєшся. Я стільки не знаю, тобто, і стараюся кожного дня якось адаптовуватись, хочу піти на курси по нутриціології. Бо це тема не тільки для того, щоб в клубі гарно працювати, а це тема для того, щоб самому ставати більш усвідомленим, тому що, походу, ну, зараз нікому не цікаво. Який ти будеш, як ти будеш, головне, скільки, щоб ти ходив на роботу, заробляв, навіть з кривою ногою, там, з опущеними нирками, але що ти прийшов додому, собі дивився фільм, купив собі чіпси на глютамат натрію, значить, потім їв булочки з глютеном, і пив молоко, або там їв шоколадки з пальмовим маслом. Да, чувак, оплески, супер, клас, бомба. Їм таке ж буде, але як ти будеш дивитися потім на себе в дзеркало? Тому не варто взагалі дивитись на показники якісь цукру. Старайся поменше їх їсти. І в тому числі веди собі раз читміл, але до того не їж взагалі цукру. Повністю. Один день в тиждень, але залежно як в тебе з організмом. Тому перед тим здай аналізи, пройди це все обстеження. Так. Завантажувані дні потрібні на схуднення? Навіщо тобі завантажуватись? Ти спочатку перейди на корисне харчування, підніми метаболізм. Віднови трішки ендокринну систему, почисть лімфатичну систему, перейди на нормальні продукти. Після тої очистки ти будеш відчувати себе іншою людиною, як мінімум. А потім тобі захочеться вже переходити на схуднення. І взагалі, на що тобі це завантаження? Хто тобі це сказав? Завантаження переважно в бодібілдингу присутнє, коли вони йдуть перед сценою, та загрузка називається. Ну, тобто, ви берете ті слова і не розумієте їх використання. Я теж колись такий наївний був, читаєш це все, та, до того, як почав в тому навчатись, копатись. Тобто, я розумію десь вашу сторону. Ви прочитали, якийсь класний чувак виклав або чувіха там. Я загрузилась, так? Перед виступом. Блін, вона загружується для того, щоб наповнити м'язи, наповнити саркоплазму, щоб в неї все роздулося, щоб трішки глікогенка відновилась. Там вони за день йдуть на загрузку. Але на що в дієті загружатись, я не розумію. Ви рахуєте інсуліновий індекс продуктів? Ні, я не рахую інсуліновий індекс продуктів, тому що в мене немає інсуліноміру. Блін, класне запитання. А ви не пробували помити картоплю в молоці на дієтах? Промивати малу картоплю на дієтах. Ви не пробували промивати?
Ні, я не пробував. У мене взагалі картопля тільки в читмілі. Тому, вибачте, я не допоможу вам з цим питанням, тому що я не кухар. Чи хочете ви побачити знову нашого дієтолога, що він прийшов вам, порозказував трішки? Я тільки що от заговорився, знаєте, з вами от про ці всі теми, то все, знаєш, таке. От реально заходиш в магазин, там фірми, яким ти довіряв з дитинства, там Nestle, там Pringles, Мілка срана, та от ти їм реально довіряв. Ти платив свої грошики, які ти там десь заробив, попросив мами, ти йдеш і купуєш це гімно. От така, ну, неграмотність в мені була постійно, так? І я розумію, що краще, звісно, пізно, чим ніколи, так? Але багато людей ще мають менший вік, багато людей вже старші, і ця інформація мала би бути цінною. Як дивитися, щоб дієтолог прийшов на наступну трансляцію? Можливо, якогось лікаря ще пошукаю з ендокринології, щоб поділився більш детально цим. Для мене це цікаво, можливо, для вас. Поставте плюсики, фідбек ваш дуже цінний. Супер, плюсики пішло, дякую. Я запрошую, не знаю, хто погодиться. Василь постійно у нас зайнятий, діловий хлопець. Простий пацан, але діловий. Я його запрошую, побачимо, як буде. Пам'ятайте, коли купуєте продукт, оберніть. Подивіться на тильну сторону. Якщо це протеїновмісний продукт, подивіться на кількість протеїну. Бо є шоколадки, які мають 5 протеїну, так? Хоча вони пишуть какао 70%. Яке може бути какао 70%, якщо в какао майже 26 грам протеїну? А там пише 5. Ну вони реально думають, що ми з вами тупі, не вміємо рахувати, чи як? Та вони дали цей продукт дешевшим. Ну та хоча б пишіть правду, вони дали дешевшим, якщо пробують нас розвести. А в принципі в нас є інстинкт економити. Та? Ми економимо, хочемо там зекономити, щоб більше сім'ю принести. Але блін, ми потрапляємо просто в такі капканчики, та? Маленькі, вони невеликі. Тому будьте обачні. Я дякую вам, все, я потихеньку буду збиратись, мені ще потрібно приймати перекус. Я бажаю вам гарного вечора. Любіть себе такими, як ви є. Пам'ятайте, що кожен з вас індивідуальний. Любіть себе такими, як ви є. Я знаю тих, хто не любить себе жирним, я знаю тих, хто не любить себе підкаченим, я знаю тих, хто не любить себе взагалі. І ми часто себе не любимо. Я там день себе люблю, день себе не люблю. Тобто це нормальне відчуття. Це гормони, які Бог нам дав, вони циркулюють в нас. Тому так, гарного вечора, на добраніч. Щасливо.